Розділ дванадцятий не зви мене більше ява. Зви мене кукурузо. Оскочили ми в халепу, це кілька днів усі в селі з нас сміятимуться, не менше, хоч на вулицю не виходь, у нас такі. Я пішов до яви одвести душу, зустрів його у садку. Він до мене якраз намірявся. Здоров, Павлушо, серйозно, серйозно, сказав він. Я до тебе. Здоров, а я до тебе. Попрощатися йшов, одвів у бік очі Ява. Що, посилають кудись? здивувався я. Та, махнув рукою Ява. Зовсім з дому тікаю. Куди? На який небудь безлюдний острів. Тю на тебе дурний, милиш таке, ще й купи не держиться. Де ти візьмеш, той острів? Тепер таких островів і не буває. Буває, то ти не знаєш. Як же ти втечеш? У плавні подамся, скільки там островів, але як же ти там житимеш, пропаде же, як руда миша. Не пропаду, впевнено сказав ява, і витяг з під сорочки книжку. От жив же чоловік на безлюдному острові і нічого не пропав. Що за книжка, питаю, пригоди Робінзона Круза. Читав? Не пам'ятаю, може, і читав, що це за кукурузо. Крузо, а не кукурузо, чудило, дуже інтересна книжка. Книжка книжкою, а плавні плавнями. Ти краще подумай я вже думав і вирішив остаточно, ти мене знаєш. Я лише хочу, щоб ти мені трошки допоміг. Я був обезброєний. Раз людина звертається до тебе за допомогою, одмовляти їй свинство. І надовго ти збираєшся на той острів. Робінзон пробув на безлюдному острові 28 років, 2 місяці і 19 днів зітхнувши, сказав Ява. Ого го, аж рота роззявив я. Це ж скільки тобі буде? 40 з гаком. Це ми вже всю школу покінчаємо, інститути. Карафолька академіком стане, грибенючка агрономом, я льотчиком, якщо вийде. А ти що ж поробиш? знову зітхнув Ява. Слухай, а хто ж буде за книшем і бурмилом стежити? Хто буде їх викривати, виводити на чисту воду? Може, вони і справді небезпечні шпигони злочинців. Ява враз почервонів, наче я його спіймав на гарячому. Я вже торжествував, думав, що він зараз відмовиться від своєї затії. Але він сказав ні, нічого я не забув. То доведеться тобі самому стежити за ними і викривати їх. Ти, хлопець сміливий, сам впораєшся, і станеш знаменитим, і про тебе в газетах напишуть і по радіо, і по телевізору. А хай би сказився той кукурузо, що напутив тебе на острів тікати. Так це ми в дитинстві більше не побачимось, звідчим сказав я. Чому не побачимось? Ти єдиний знатимеш про острів і приїжджатимеш інколи. Робінзон теж не зовсім один був. Потім він урятував дикуна п'ятницю і удвох з ним жив. Так що? Виходить, я буду в тебе за дикуна, уже веселіше сказав я. Він, значить, герой, а я, значить, дикун. От кукурузо, Так, крузо, а не кукурузо, робінзон крузо. То він був Крузо, а ти кукурузо, якраз підходяще для тебе ім'я після вчорашнього. А що, може, це ти непогано придумав? Кукурузо звучить? Ага. Знаєш що? Так ти не зви мене більше ява. Зви мене Робінзон кукурузо. Хай так і буде. Домовились? Так, Ява перестав бути явою, а став Робінзоном кукурузо. Видно, на роду вже йому було написано носити вигадані імена. Так що запам'ятайте добренько, далі я зватиму його кукурузо. Розділ 15 Перший день на острові імені Переекзаменовки. Розділ розказаний Робінзоном кукуруза своєму другу і однокласнику Павлуші. Стою я, і що робити не знаю, і поспішати мені не треба, і робити нічого, хоч стій, хоч через голову перекидайся. Все одно ніхто не бачить, нікому до цього нема діла. Погано мені було, і головне, отаклята думка, що сам я звідси не виберуся, хоч кричи, хоч бийся головою об дерево, нічого не допоможе. Робінсон Круза на острові щоденника писав, записував усі події, які з ним траплялись. Що ж, я гірший за нього, я теж як він на острові, а на острові без щоденника не можна. Ну, підряд писати Ти ж знаєш, я не можу, я тобі не письменник. Вирішив я коротенько записувати тільки факти, погані і хороші. Провів у зошиті посередині лінію, розділив таким чином аркуш на дві половини ліву і праву, у ліві зверху написав пригоди. Це хороше для мене, ти знаєш, взагалі в житті головне, заради цього я і на острів висадився. Без пригод моє життя не життя, особливо на острові. У правій половині написав зверху неприємності. Що ж поробиш, як трапляються? Довго я думав, довго гриз олівця і нарешті написав. От що в мене вийшло. Пригоди. Наловив риби і з'їв неприємності. Перше обпікся на сонці. Друге загнав під нікоть скапку. Третє. Загубив гачка одного з кращих. Четверте з'їв. Півторби харчів П'яте втекли майже всі черв'яки. Шосте. Протікає каструля, і я не знаю, в чому юшку варити, хоч у жмені вари. Як бачиш, пригод одна і та манюня, як той пічкурок, а неприємностей аж шість і всі здоровенні, як акули. Аж раптом тінь упала на плесо довга-довга, бо якраз проти місяця. За очеретів виплив човен без згуку, без жодного плеску, як мара, і це було найстрашніше, мов у вісні. У човні на повний зріз стояв хтось високий і довгим веслом нечутно правив. Я закліпав очима. Чи не привиділось? Ні, човен линув прямо до острова. Збільшувався, збільшувався, як на екрані кіно. Попід самим берегом звернув і зник за прибережними кущами. Серце моє забухкало в грудях, аж земля здригнулася. Хто то, хто то вночі у плавнях? Водяник, відьми ще, нечиста сила, та що це я, то ж тільки старі баби неосвічені в них вірять. Я завмер, прислухаючись, навіть серце здалося, зупинилось. Щоб я краще чув? закущив долину в плюскіт, щось шубовснуло в воду, наче когось з човна скинули. Може, гонька привіз когось і втопив. Тепер, моя черга, я не міг більше сидіти на місці. Я схопився, ступив за дерев'янілими ногами кілька кроків у темряву до куреня і раптом на когось наштовхнувся. Хтось величезний вхопив мене цупкими руками за плечі. Крик жаху застряв у мене в горлі, не вирвався. Я сіпнувся, брикнув ногами, впав. Хтось навалився на мене, дряпанув по обличчю. Тут розповідь Робінзона Кукурузо обривається, бо Павлуша в цьому місці ойкнув, і почалася розмова, якої читач не зрозуміє, доки не почує про те, що сталося тої ночі з Павлушею Завгороднім. Розділ 16. Павлуша Завгородній знову розказує про те, що він робив у той день і в ту ніч. Я лежу. І мені не спиться. Я думаю, за вікном темно, хоч воко стрель, на небі, ні зірочки хмарно. Що робить там на безлюдному острові мій друг кукурузо, чи спить навколо нікого? Догоріло вогнище і з усіх боків насуваються чорні химерні тіні, а він один ні з ким слово мовити, лише слухає, як стукає його серце. Ні, не можу я спокійно спати, коли друг у біді. Не можу. Я беру ковдру і виходжу з хати. І одразу занурююсь у густу і навіть, здається, липучу темряву. Іду майже навпомацьки, як сліпий, щоб ненароком не рипнути хвірткою. Прокрадаюся в сад і вже там перелажу через паркан. Іду селом, наче лісом, темінь і тиша, аж ось і річка, тут трохи світліше. Тьмяно виблискує вода. Я сідаю в човен обережно, щоб не замочитись, кладу на ніс ковдру. Чого я її взяв, сам не знаю і вирушаю. І тим неймовірнішим і фантастичним здалося мені те, що я раптом побачив. А побачив я величезну сіру постить на човні попід самим берегом, наче казковий велетень Гулівер, вдерся в країну ліліпутів. Я зригнувся від несподіванки. Хто то, кукурузо, але ж у нього немає човна, рибалка якийсь, але ж рибалки ніколи так далеко не запливають у плавні, та ще вночі риба і біля самого села прекрасно ловиться. Книж, бурмило, серце в мене покотилося, покотилося кудись униз. Тим часом незнайомий човен зник за прибережними очеретами. Мені так хотілося повернутися і чим швидше гайнути назад. Але я стримався адже там на острові кукурузо мій друг зовсім самотній. Я пливу до нього на допомогу, і, може, саме в цю мить моя допомога найпотрібніша. Адже в мене човен, і якщо незнайомець, якого я тільки що бачив, дійсно книжче бурмило і хоче заподіяти лихо моєму другові, я врятую його. Ми втечемо на човні. Швидше, швидше, я наліг на весло і спрямував човна до берега, звичайно, з іншого боку, ніж незнайомець. Пристав, виліз і обережно почав прокрадатися в глиб острова. Кукурузо, певно, в курені, може, і спить, бо не чути ні звуку. Кликати його небезпечно, одразу привернеш увагу того типа.